Трансформація медичних установ та непідтриманий звіт про виконання бюджету за минулий рік. У Виноградові відбулася 29-та сесія районної ради. Ще до початку розгляду основних питань депутати обговорили стан фінансування районної лікарні. Для дитячого відділення капітальних ремонтів не проводилося на протязі останніх 9 років. І кошти не виділялися. Сума коштів, спрямованих Виноградівською районною радою на капвидатки у 2017-2019 роках, склала 1 968 423 гривні. Це за інформацією фінуправління. Народні обранці не підтримали звіт про виконання районного бюджету за минулий рік, дорікнувши райдержадміністрації, яка його формує. Ключовим питанням стало реформування вторинної ланки з надання медичної допомоги. Передбачається, що з липня 2019 року Національна служба здоров'я обладнає 54 діагностичні та лікувальні послуги за направленням вашого сімейного лікаря, терапевта або педіатра. До спектру безкоштовної діагностики увійде 12 аналізів, мамографія, 5 видів рентгену та інші медичні послуги. У держбюджеті для цієї програми передбачили 2 мільярди гривень. Але претендувати на ці кошти можуть виключно реформовані некомерційні комунальні підприємства. Утім, проект рішення щодо Виноградівської лікарні поки що не готовий. До районної ради власника, саме адміністрація Виноградівська, не звертається, тобто поки що не починаємо процес перетворення. А це, в свою чергу, призведе до того, що не отримуємо кошти на поліклінічну діяльність з цих 2 мільярдів, які вже передбачені у бюджеті. Також депутати вирішили передати в орендне користування частину приміщень в амбулаторії села Новоселиця для розміщення там аптечного пункту.